Поліція назвала підозрюваного у вбивстві жінки, рештки якої знайшли на сміттєзвалищі. У зв'язку з аварійністю в Миколаєві закрили дитячу інфекційну лікарню. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївські поліцейські за обґрунтованою підозрою у скоєнні вбивства жінки затримали її сина. Також вчора, 3 квітня, були знайдені інші частини тіла загиблої, чиї рештки спершу знайшли на сміттєзвалищі. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками ДСНС дістали з річки біля півострову Аляуди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. Було здійснені пошуково-водолазні роботи, в ході чого на глибині 2 метрів була виявлена бочка, в якій, ймовірно, знаходяться останки вбитої жінки. Вказану бочку транспортовано на берег водолазами відділення підводного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій і для подальшого огляду. Нагадаємо, 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. Він побачив 2 ножки і зразу позвонив. Поліції позвонили і все. Після обстеження місця події та оперативних заходів правоохоронці встановили особу підозрюваного. Саме 35-річний син вбитої, громадянин Російської Федерації, який тривалий час перебував в Україні, та мав посвідку на проживання. У день ймовірного вбивства він брав авто на прокат, а до цього чоловік придбав діжку, секатор, ніж та інші речі, які потім, як з'ясували правоохоронці, використав, аби приховати сліди. Пізніше з'ясувалося, що навіть у історії його браузеру збереглись інтернет-запити про те, як позбутися тіла. Дану подію було кваліфіковано за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідством під процесуальним керівництвом прокуратури проводиться відпрацювання декількох версій мотивів скоєння даним громадянином цього злочину. Після проведення всіх слідчих дій та оперативних заходів даному громадянину буде повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обраний відповідний запобіжний захід. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Через аварійність будівлі у Миколаєві закрили обласну дитячу інфекційну лікарню. Пацієнтів перевели на лікування до інших медичних закладів. 7.03 з'явилася ця тріщина. Власне, з цієї тріщини почались основні тріщини по всій лікарні. 11.03 ми наклеїли перший маркер, який також тріснув. Будівельна організація провела експертизу. Висновок – існує небезпека руйнування будівлі. Ми вжили відповідних заходів, звернулись до управління капітального будівництва, була підготовлена робоча група, яка 1 числа виїхала на місце, подивила ситуацію. Вчора на ранок був повторний виїзд сюди. На жаль, ми побачили, що тріщин стає більше. До 19 години 2 квітня всіх пацієнтів перевели до інших лікувальних закладів. 15 пацієнтів переведено до обласної дитячої лікарні, 6 пацієнтів до дитячої інфекційної лікарні і 8 пацієнтів було переведено в обласну дорослу інфекційну лікарню, де для всіх пацієнтів забезпечено якісні умови, а найголовніше – якісний лікувально-діагностичний процес. Заступник головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сирацький каже, до переводу пацієнтів з інфекційної лікарні підготувались за 1,5 години. Сумарно ми прийняли 16 діточок, з яких 5 було госпіталізовано до приймально-діагностичного відділення, та 11 діточок ми прийняли у імуно-інфекційне відділення. За цей час була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування та 100% було забезпечено лікувальний процес.
Лікарня може прийняти ще дітей з інфекційними патологіями. До обласної інфекційної лікарні, де лікують дорослих, перевели 8 дітей. Нічого не скорочували. У нас є резерви по палатах, по боксам, куди ми і поклали, госпіталізували хворих дітей. Начальник управління охорони здоров'я Павло Георгієв каже, персонал лікарні буде працевлаштований. На сьогодні всі співробітники будуть працевлаштовані. Частина співробітників вже працюють у дорослій інфекційній лікарні, забезпечують лікувально-діагностичний процес для дітей, які переведені. Частина в обласній дитячій лікарні. Працівники дитячої інфекційної лікарні, побачивши журналістів, повідомили. Нам сказали подзвонять, але пропонували нам на декретні місця. Извините мене, на декретні місця. Смисл який йти туди працювати? На місяць, на два, на півгода. З декрету вийде чоловік, я обов'язана буду йти. Для зведення нової будівлі дитячої інфекційної лікарні розглядають територію обласної інфекційної лікарні. Втім, коли саме розпочнеться будівництво, поки невідомо. Сьогодні ми відправили туди проєктантів та наше УКБ, щоб вони попередньо подивились по будівельних нормах, наскільки це можливо. Необхідно подивитись усі розрахунки, подивитись відведення землі, інженерні комунікації і так далі. Яка доля чекає на аварійну будівлю лікарні, вирішуватимуть депутати обласної ради. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00, а у нашій ранковій студії продовжується прямий ефір, тож залишайтеся з нами.